Доброго дня. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Яковсьовна. Ми починаємо денний випуск новин. Отже, в зоні АТО ситуація залишається контрольованою та загалом дотримується режиму тиші. Однак поодинокі збройні провокації з боку російсько-окупаційних військ існують. Так, за минулу добу бойовики 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських військових. 15 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 3 на Донецькому та 3 в Луганську. Так, на Маріупольському напрямку неспокійне було на ділянці фронту Широкіна та Лаківка, де окупанти стріляли з 120-х та 82-міліметрових мінометів. Також треба зазначити, що для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник застосовував снайперські групи та стрілецьку зброю в районі Мар'їнки. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися поблизу Абдіївки. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї обстріляли Попасну та Новозванівку. Зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарату, який вів розвідку українських позицій в районі Новоазовська. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод. Акерман і Бердянськ демонструють добрі ходові якості. У районі Одеси тривають заводські випробування малих броньованих артилерійських катерів. 30 серпня під час чергового виходу в море перевірялася робота системи управління артилерійським вогнем, вузлів і механізмів електромеханічної бойової частини, зокрема параметри головних двигунів. Подробиці в сюжеті наших колег із ТРК «Бриз». Артилерійські катери «Акерман» і «Бердянськ» знову у морі. Це контрольний вихід бронекатерів, під час якого спеціалісти Ленінської кузні перевірили роботу системи управління артилерійським вогнем та параметри головних двигунів. Артилерійську стрільбу вели по польовим та морським цілям, застосовуючи 30-міліметрові автоматичні гармати, АГСи та кулемети. Задачі ставились великі з отработки, перевірки програмного забезпечення, которая позволяет отработать специальные техники. И, собственно, материальные части, то железо, из которого состоят наши боевые модули. Дві бойові одиниці будуть прийняті на озброєння військово-морських сил дещо пізніше, оскільки під час державних випробувань і стрільб були виявлені окремі недоробки в конструкції бронекатерів. Останні 2-3 місяці знаходилися під дуже чітким і жорстким вниманням. Постоянно дорабатывались кое-какие узлы, совершенствовались. Дело в том, что эти боевые модули являются головными изделиями, изделия, которые проектировались, собственно, заводом «Ленинская кузница». И поэтому, поскольку изделие головное, оно подвергается доработкам, модернизациям, устранением небольших замечаний, які з'являються в процесі стрільби. На цьому виході спеціалісти Ленінської кузні отримали добрі результати, але проблеми ще залишилися. Із цих 4 бойових модулів у нас недостатки були на 2 практичних зділях, які, ну, прийдеться нам устраняти. Я думаю, що в течені 2-3-4 днів ці питання будуть вирішені, і ми представимо наші катера к продолжению государственных испытаний и будем продвигаться в нашей работе. Спеціалісти Ленінської кузні переконані, несуча частина бронекатерів демонструє чудові результати, а ось спецтехніка потребує доопрацювань. Нельзя отдавать сейчас такі вещи з какими-то нюансами, поскольку это может повлечь, будем говорить, негативные результаты. Это касается и жизни людей, и в нашей сложной обстановке. Поэтому нужно довести все до логического конца и сдать технику, если не с отличными, то с хорошими, с положительными результатами. У Миколаївській облдержадміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження переможців першого регіонального туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Переможців привітали ініціатори проєкту «Асоціація платників податків України».
У Миколаєві конкурс «Сумлінні платники податків» відбувається вже п'ятий рік поспіль. За рішенням обласної рейтингової комісії перемогу отримали 8 підприємств Миколаєва та області за 6 номінаціями та 2 категоріями – малий і середній бізнес. Податківці області, вдячні вам за відповідальність, вашу державницьку позицію, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області і держави в цілому, а також за сумлінну сплату податків до бюджетів усіх рівнів. Саме завдяки сумлінним платникам податків наша область за 2015 рік перевиконала надходження до бюджету на 1,2 мільярда гривень порівняно з попереднім роком. У січні 2016-го до зведеного бюджету надійшло понад 4,2 мільярда гривень. Найбільш вагомі податки при цьому – на додану вартість та податок на прибуток. Це гордість нашої країни, зірець для інших підприємців. Сьогоднішнє свято тріумфу називе імена тих професіоналів, хто отримується податкової дисципліни, підвищує кількість робочих місць та забезпечує проведення соціальних програм у регіоні. Переможців конкурсу вітали не лише на словах, вони отримали пам'ятні подяки від засновників проєкту «Сумлінний платник податків». Для присутніх виступали студенти коледжу культури та мистецтв. Ежегодно відбирають, як я розумію, претендентів на участь в конкурсі, згідно даним по вступлению налогов в бюджет. И из года в год нас приглашают к участию, мы с удовольствием принимаем участие и побеждаем. Мы относимся к категории малых предприятий, поэтому нельзя сказать, что у нас большой оборот. Но, тем не менее, среди малых предприятий показываем неплохой результат, как нам кажется. Проект є суттєвим внеском в розвиток податкової культури підприємців, які управляють малим та середнім бізнесом. Сприяє він підвищенню їх соціального престижу. Подав заявку на участие в рейтинге, а участие добровольное, предприятие тем самым демонстрирует прозрачность своего бизнеса. И получив статус добросовестного налогоплательщика, предприятие подтверждает свой надежный статус бизнес-партнера. Сьогодні нагороди отримали переможці першого регіонального етапу конкурсу, наступний – всеукраїнський. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві відбулось перше засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку нашої області. Учасники зборів представили колегам свої напрацювання та обговорили їх доцільність. Місце зборів – Національний університет імені адмірала Макарова – вибраний не випадково, адже саме тут працює студентський бізнес-інкубатор, де молодь має змогу в теорії і на практиці вивчити принципи бізнесу. До складу групи увійшла абсолютно різна публіка – представники Миколаївського клубу директорів, торговельно-промислової палати, Федерації профспілок малого та середнього бізнесу, депутатський корпус Миколаївської обласної ради. На розгляд робочої групи надавалися різноманітні концепти і проекти щодо розвитку і підтримки малого та середнього бізнесу. Говорили про необхідність створення програми мікрофінансування підприємництва, створення регіональної біржі проєктів, організацію виїзних конференцій в усі райони області задля обміну досвідом та налагодження партнерських стосунків. Ті підприємці, які працюють в області, які працюють в районних центрах, дійсно, вони задихаються від відсутності перспектив і від стану, коли місцеві влади чувствують себе обороненими. Міліціонери, налоговики, прокуратура. Користуючись нагодою, Валентин Бельський, голова Ради організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів», привітав всіх з Днем підприємця, що минув, та з цієї нагоди передав двом членам робочої групи почесні грамоти від мера. Також Валентин Бельський запросив присутніх на відкрите засідання клубу директорів на платформі «Urban Days». Будуть не тільки презентації нових потенціальних членів клубу, але й учасників наших виборів в Совет директорів. В этом году мы делаем выборы по направлениям. У нас 11 мест и 5 направлений деятельности. Приходите, будет очень интересно. На даний час члени групи активно взаємодіють між собою та подають нові програми, які після обговорення мають можливість втілитись в життя. В рамках проєкту «Стратегії розвитку малого та середнього бізнесу в Миколаївській області» на 2017-2018 роки. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під час традиційної прес-конференції підбили підсумки археологічного року на Миколаївщині. Зазначили, що цей рік приніс чимало приємних несподіванок.
Розповідали одразу про всі об'єкти досліджень. Основних експедицій було 5. Нагадали про Велику Корениху. Проте тут розповідь була нетривалою. По цьому об'єкту була окрема зустріч. А от Зольник, культовий об'єкт античного часу 6 століття до нової ери поблизу села Вікторівка, досліджується не так давно, але результативно. Знаходки в даному Зольнику концентруються гораздо сильніше, ніж на слоях поселення. Всього за 3 крайні роки роботи на цьому участку, в цьому зольнику було знайдено більше 9 тисяч предметів і около 1500 костей животних. Більшість цих предметів носить на себе сліди прямого воздействия огня, що ще раз підтверджує те, що це були якісь жертвенні приношення. Головною знахідкою стала теракотова фігурка вепра, дуже рідкісна для нашого краю. Ще один новий об'єкт – римський табір біля села Кам'янка. Це прямий свідок військової присутності римлян в Нижньому Побужжі. До речі, цей табір з'явився ще до того, як Ольвія увійшла до складу Римської імперії. Це доволі-таки мощні оборонительні сооружения для польового воєнного римського лагеря. Також стоїть відмітити, що його роботи принесли нам дуже чіткі, определені датировки цього пам'ятника. Це 50-80-ті роки першого віка нашої ери вже. В этом году уникальные находки на этом же поселении заключаются в том, что были найдены колышки от армейских палаток. Колышки от армейских палаток, они очень похожи на наши колышки, которые мы используем во время своих экспедиций. Не менш цікавим видався сезон розкопок і на острові Березань, хоча розкоп був невеликий. Археологів цікавили античні пласти, але поки копали, наткнулись на поховання. Це виявився некрополь часів Київської Русі. В ході робот, вот, в цьому году, опять же, із-за определенных проблем с финансированием, раскоп был небольшой. В этом году исследовано нами чуть более 70 квадратных метров. Не розчарували і подальші розкопки. Античний шар порадував великою кількістю кераміки. Знайдені унікальні чаші з написами. Вони будуть передані до фондів краєзнавчого музею. Інший об'єкт у Львові. Тут тривали розкопки кількох житлових будинків. Основным достижением львівської експедиції за останній рік, вот на тому участке, которым я руковожу последние 6 лет, относится открытие полной площадью наземных сырцово-каменных домов площадью или 4 на 5, или 5 на 5, или 5 на 6 метров, что, в общем-то, вполне сопоставимо с современными нормами жилья. И вот то, что мы видели по презентации работ на территории Альвийской сельской округи, где были открыты землянки, то здесь мы реально можем понять, как люди адаптировались и жили в новых условиях. Про поселення Дикий сад розповідали неодноразово. Зараз керівник розкопок Кирило Горбенко працює над створенням музею під відкритим небом. Незабаром розпочнуться засідання депутатських комісій, де буде розглянуто це питання. Але є у всьому цьому ложка дьогтю. Якщо Ольвія, а незабаром, сподіваємось, і Дикий сад захищені від так званих чорних археологів, то інші об'єкти грабуються нещадно. На острові Березань таким чином розкопано 8 тисяч квадратних метрів. А от римський табір у Кам'янці просто розпахали і засіяли пшеницею. Коментарі тут зайві. Тому археологи, збираючи такі прес-конференції, не тільки розповідають про досягнення, а намагаються привернути увагу суспільства до того, що наше історичне минуле просто знищується. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини денного випуску. Ну а наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Вже о 19:00 її розповім набагато більше, а поки бажаю вдалого продовження цього дня. До зустрічі!